7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Минулої доби окупанти 5 разів відкривали вогонь по українських позиціях на Донбасі. Такі дані штабу операції об'єднаних сил на 18-ту годину. Бойовики знову застосували заборонену зброю. Зафіксовано обстріли з мінометів калібру 82 мм в районі Гнутового. А з гранатометів, великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї били неподалік Пісків та Красногорівки. Серед українських бійців втрат немає. Наші захисники впевнено тримають оборону. На позиціях біля Донецька побував Ігор Левинок. Передова неподалік Донецького литовища. На одному з армійських опорників нас зустрічає вона. Я навідник АГС. Цю жінку звати Ольга. Зізнається, ще 2 роки тому вона й уявити не могла, що таке АГС. Автоматичний станковий гранатомет – це серйозна зброя, з якою боєць тепер майстерно вправляється. Формувальник хлібобулочних виробів 4-го розряду. У мирному житті Ольга працювала на різних роботах – у пекарні, помічником вихователя в інтернаті і навіть адміністратором у готелі. Та на початку 2017-го пішла на фронт. Тут я живу. Це комашка. Собаку Ольга забрала з дому ще цуценям. Тепер невеличкий бліндаж ділить на 2 із комашкою. Тварина часто відчуває небезпеку. Перед ворожими обстрілами ховається в укриття. Вона просто буде такого місця облизуватись. На позиції Ольга не просто солдат. Жінка – командир цього військового опорного пункту. За плечима у неї досвід боїв у Мар'їнці. В разі ворожої атаки організовує оборону, керує вогнем у відповідь. Бойовики в сусідній лісосмузі. І хлопці кажуть, їм тут зовсім не переливки. Ну, хай попробують. Удома в Ольги 2 синів, вже підлітки. Чоловік теж захищає Україну в іншому підрозділі. А як ви з ним бачитеся? Рідко. Батьки, ну, підтримують. Діти, ну, чекають. Окопи, багнюка, сирість та холод. Обстріли – постійна напруга. В таких умовах навіть міцний чоловічий організм часто не витримує. Солдати хворіють, відправляються у шпиталь. Ольга теж підхопила кашель. Утім, звідси нікуди. Ліки є. Я вже не кашляю. Це вже все. Фініш. Кашель був. Ми чуємо. Я теж. Попри все, Ольга лишається в окопах зі своїми бійцями. Єдине, із чим звертається до благодійників – допомогти придбати їй навігаційний планшет для кращого коригування вогню по ворогові. Телефон не тягне програму. Зовсім не тягне. Планшет було б чудово. З Донецької області Ігор Левинок, Вадим Ревун, Руслан Терентьєв. Новини телеканал «Інтер». Рада національної безпеки і оборони України підтримала запровадження додаткових санкцій щодо фізичних і юридичних осіб Російської Федерації. Таке рішення ухвалили на засіданні напередодні. Обмеження стосуються російських компаній, бізнесменів, політиків та депутатів, працівників силових структур, які активно підтримували чи сприяли агресивним діям проти України. Також запроваджено обмежувальні заходи проти організаторів так званих виборів на окупованих територіях Донецької та Луганської областей. А також щодо військових, суддів і правоохоронців, причетних до незаконного захоплення українських моряків у Керченській протоці 25 листопада 2018 року. Йдеться у повідомленні РНБО. Також напередодні під час засідання РНБО президент Петро Порошенко оголосив про припинення дії воєнного стану в Україні. Водночас глава держави наголосив, що ситуація у прикордонних з країною-агресором областях докорінно не змінилася. Зокрема, зазначив Порошенко, ОБСЄ підтвердила дані української розвідки про те, що в районі Луганська ворог дислокує системи ГРАД, збільшив кількість артилерії, не відвів танки, не зменшив кількість військових в Азовському морі. Маємо 2 загрози. З одного боку, загрозу прямої воєнної агресії, і ми сьогодні набагато більше готові для відсічі цієї агресії. А з іншого боку, наступ на демократичні права і свободи громадян, де я як президент є гарантом дотримання конституційних прав і свобод громадян, в тому числі і право вибору. І ми точно гарантуємо, що вибори президента відбудуться 31 березня 2019 року. Воєнний стан було запроваджено 26 листопада, терміном на 30 діб у 10 областях – Вінницькій, Луганській, Миколаївській, Одеській, Сумській, Харківській, Чернігівській, Донецькій, Запорізькій і Херсонській. Тобто в тих, що розташовані вздовж кордону з Росією та Придністров'ям, а також на узбережжі Чорного і Азовського морів. Протягом місяця в кількох регіонах проводили збори особового складу оперативного резерву.
Нагадаю, приводом для запровадження воєнного стану стало незаконне захоплення росіянами українських кораблів у районі Керченської протоки. Україна подаватиме касаційні скарги на рішення так званого Київського районного суду Сімферополя щодо запобіжного заходу військовополоненим морякам. Про це на своїй сторінці в Фейсбуці повідомила омбудсмен Людмила Денісова. І додала, якщо цих скарг не задовольнять, то українська сторона звернеться до Європейського суду з прав людини. Напередодні так званий Верховний суд Криму відхилив апеляцію на арешти ще 5 моряків. Тож усі 24 військовополонені українці перебуватимуть у московському СІЗО до 24 січня наступного року. Нагадаю, моряки були захоплені у полон російськими військовиками 25 листопада біля берегів анексованого Криму. У Полтавській області через негоду закритим залишається в'їзд для всіх видів транспорту. У Кіровоградській та Черкаській областях обмежено рух великовагового та громадського транспорту. На багатьох ділянках досі працює снігоприбиральна техніка та рятувальники, діють пункти обігріву. Попри певне покращення ситуації на автошляхах, ДСНС укотре звертається до водіїв цих регіонів з проханням утриматися від поїздок. Станом на вечір внаслідок негоди було знеструмлено 160 населених пунктів. На Полтавщині у школярів від сьогодні вимушені канікули. Майже 2 тижні минуло після вибуху в житловому будинку у Фастові. Тоді 2 людей загинуло, 1 чоловік був травмований. 77 мешканців залишилися без даху над головою. Вони й досі повертаються до зруйнованих квартир, щоб забрати хоч якісь речі. Як нині живеться людям та що спричинило цей вибух, з'ясовувала Магда Кривов'яз. Наша квартира на 5-му поверсі. Ви бачите, де залишилася кухня частинка? Ірина показує те, що залишилося від її домівки. Квартира була розташована саме над місцем вибуху. На той момент її з маленьким сином вдома не було. Однак був чоловік. Мій чоловік знаходився в кімнаті, знову ж бачите, зелені шпалери. Сів роздрукувати документи і трапився вибух. Він з усім цим майном, що в нас було, полетів вниз на 3-й поверх. Він був там під завалами. Чоловік Ірини дивом залишився живий та зумів самотужки вибратися з-під завалів. Наразі він ще у лікарні з посттравматичним синдромом. Унаслідок вибуху усі документи, заощадження на нову квартиру у Києві та бізнес-документація зникли разом із самим помешканням. Деякі документи, знову ж, як, що, кусками, просто кусками, я не знаю. Мешканці і досі навідуються до своїх зруйнованих осель, аби забрати уціліле майно. У дворі цілодобово працює пункт обігріву, а рятувальники продовжують працювати. Розбирають завали та готують приміщення до консервації. Офіційна версія слідства – вибух стався через витік газу. Попередньо залишається версія, що це все-таки була газоповітряна суміш. Сам чоловік, в якому стався цей вибух, він не згорівший. Якщо б це був сторонній якийсь вибуховий пристрій, то принаймні тіло б його було б все пошматовано. Проте мешканці з цим не згодні. Кажуть, запаху газу не чули. Чоловік у квартирі, якого стався вибух, тільки-но повернувся із Східного фронту. Він приходив, уходив періодично. У нього в цей день будь-то би був день народження. І вони щось празнували. І бачили вибухівку очевидці, які там були. Наразі постраждалим вже виплатили першочергову допомогу по 39 тисяч кожному. А місцева влада звернулася до Кабміну з проханням виділити кошти для придбання квартир. Я сподіваюся, що кошти будуть виділені, вони швидко надійдуть на рахунки в казначействі, і ми зможемо буквально за січень місяць вирішити оцю проблему. А зруйновану частину будинку планують відновити протягом наступного року, аби мешканці вцілілих квартир не залишилися без даху над головою. Магда Кривов'яз, Івана Іліна, Андрій Ярковой, Віталій Коваленко. Новини, телеканал Інтер. Сполучені Штати більше не виконуватимуть роль світового жандарма, заявив президент США Дональд Трамп під час візиту до Іраку. За його словами, це несправедливо, коли інші країни використовують США та їхні збройні сили для власного захисту. Мовляв, Сполучені Штати намарно витрачають свої ресурси, зокрема фінансові, а натомість здебільшого нічого не отримують. У цьому світлі, наголосив Трамп, його недавнє рішення про поступове виведення військ із Сирії цілком правильне. Америка не має провадити боротьбу за кожну націю на землі. У багатьох випадках це не відшкодовується. Якщо вони хочуть, щоб ми боролися, вони також мусять платити ціну. Тут йдеться і про грошову вартість. Отже, ми більше не будемо світовими дурнями. І люди вже почали сприймати нас серйозно, а не дивитися як на ідіотів.
У Німеччині незадоволена різдвяними подарунками дитина викликала поліцію. Про це повідомляє місцевий телеканал. Коли правоохоронці прибули на виклик, побачили дуже розлюченого 9-річного хлопчика. Він показав їм список із бажаними подарунками і запропонував порівняти з тим, що він знайшов під ялинкою. Поліцейські справді жодного збігу не знайшли. Зрештою, правоохоронці пояснили дитині, що Санта-Клаус через свій вік міг переплутати подарунки. Поки що це все. Наступний випуск новин вийде о 8-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.